В День Святого Валентина Ужгородський відділ державної реєстрації актів цивільного стану святково прикрашений з урахуванням тематики Дня закоханих. Для молодят, які вирішили укласти шлюб саме в цей день, Міністерство юстиції України вперше запровадило флешмоб під назвою «Кохання поза часом». Вибрані учасники, а у нас в Закарпатті це Ужгородський міський відділ ДРАЗ, де будемо приймати заяви до півночі, тобто молоді закохані можуть прийти і подати заяву на реєстрацію шлюбу. Крім того, у нас сьогодні були три реєстрації шлюбу, це в проєкті «Шлюб за добу». І крім того, було 9 шлюбів, які ми провели тут, у відділі ДРАЦ. Я хочу вам побажати солодкого життя, і щоб любов, яка між вами є, щоб вона була і до ваших дітей, і до ваших батьків, до ваших колег. Після урочистої реєстрації шлюбу на молодят чекав справжній солодкий сюрприз. Закарпатський кондитер Валентин Штефаньо дарував подружжям відомий торт «Ужгород», який став унікальним, адже з нагоди свята закоханих набув видозмінених рис. Незабутні враження подарував молодятам та гостям вокальний ансамбль «Материнка», який під музичний супровід заспівав закарпатських весільних пісень. Для молодят Анатолія та Еріки така реєстрація шлюбу стала приємною несподіванкою. Кажуть, зіграти весілля саме в день закоханих хотіли, як тільки заручилися, незважаючи на зиму. Ми так хотіли день закоханих. Так, день закоханих. Загалом Закарпаття в День Святого Валентина поповнилось 30 новими сім'ями. Що ж до флешмобу «Кохання поза часом», то його учасниками стали 12 пар.